Ще минулого тижня територія, де нині дитячий майданчик, проростала чагарниками. Буквально за день жителі зрізали кущі та прибрали сміття. Змайстрували лавиці, столик поставили пісочницю. Ми обрізали ті, так, щоб була така ширина, на спинку залишили таку штуку, поставили три штучки, збили їх і вийшло столик так само. Взяли доски і поддони два обрізали. Ну, ще планується, ми хочемо тут зробити гойдалку. Об'єднались мешканці двох гуртожитків, аби зберегти прибудинкову територію та не дати облаштувати смітник поряд зі школою та перед власними вікнами. Це дитячий майданчик, тому що в мене вікна виходять прямо на смітник. Я не хочу, щоб була вонь, щоб тут був мусор. Нам нема де паркувати наші машини. Тут, коли в школу діти приїжджають, коли привозять батьки дітей, то тут нема де розвернутися навіть. Про намір тутешнього підприємця облаштувати смітник на стоянці, де жителі паркують машини, дізнались вже після того, як робітники почали заливати фундамент під 8 сміттєвих баків. Мені подзвонили, що у нас на території, ну, між будинками ставлять опалубку, тобто для будівництва якогось. Поки я прибігла сюди, значить, вже заливали цемент. Вирішив перенести свої мусорні баки, які стояли 22 роки біля його магазину, тобто на тій території на Одеській 17. І він вирішив перенести їх сюди. Територія протягом тривалого часу пустувала. Жителі отримали право на приватизацію кімнат гуртожитку кілька років тому разом з квартирами і прибудинковою територією. Однак будинок перебував у жахливому стані, тож зайнялися ремонтами всередині приміщення. Нині на руках мають і план території, де вказано, що ця ділянка – дитячий майданчик. Це зйомка з їхніх документів з архітектури. Оце дитячий майданчик, на якому ми знаходимося. Він йде аж туди. Значить, на ньому зараз стоять гаражі. Якщо міська влада посприяє демонтажу цих гаражів, які стоять незаконно на дитячому майданчику, то спокійно можна розмістити цей мусорний сміттєвий майданчик десь в межах газорегуляторного пункту, недалеко, тобто біля газорегуляторного пункту, в цьому місці. Це буде зручно для будинку 33Б, для 18Б, для 18, для них. Наразі питання, де будуть розміщувати смітники, залишається відкритим. Жителі мають два тижні для того, аби знайти місце для сміттєвих контейнерів. Розраховують на порозуміння сусідів міської влади та власне бізнесмена, адже в смітті жити не хочуть.